Новомосковськ та Підгородне оголосили про надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Відповідні рішення ухвалили на засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки. Влада у громадах каже, проблема в складній епідситуації та відсутності газу для бюджетних установ за прийнятними цінами. У той же час у НАК «Нафтогаз України» запевняють, газу у сховищах достатньо. Проблема у повільному укладанні договорів на постачання блакитного палива. Не змінилася і його ціна. Її зафіксували на рік на рівні 16 гривень 80 копійок. Запровадити надзвичайну ситуацію, заборонити масові заходи з 14 по 17 жовтня та відправити школярів на дострокові канікули. Такі рішення ухвалили в Новомосковську на позачерговому засіданні комісії з ТЕБ-ТНС. Розпочати канікули на тиждень раніше рекомендував школам і МОЗ. Було прийнято рішення ввести додаткові канікули з 18 жовтня у закладах освіти. В Новомосковську всього 17 закладів освіти, де навчається 8206 дітей. Директорка 15-ї гімназії говорить, температура у класах 14-18 градусів. І за останній тиждень захворіли на ГРВІ чимало учнів. Нині з майже 600 дітей на лікарняному 88. Проте дострокові канікули ніяк не позначаться на навчанні. Шкільну програму надолужать. Вони не займаються дистанційно, але вони навчаються відпочиваючи. Вони читають додаткову літературу, роблять різні дослідження, ми приймаємо участь в різних проєктах. Водночас на комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у Підгородному говорили про брак газу для бюджетних установ і надто високу ціну на ринку, що не дозволить вчасно і в повному обсязі розпочати опалювальний сезон. Ціна, яку вони заклали на газ у бюджеті громади, зараз на ринку у п'ятеро вища. Тому ухвалили рішення про надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Ми стартували в цьому році з суми десь 8 гривень за куб газу, і звичайно, це для нашого бюджету, для нашої громади десь 3,5 мільйони гривень. Якщо ми сьогодні бачимо ціну ринкову вже 40 гривень, множте, отримуйте суму. Я вважаю, що треба вже щось робити, тому прийнято таке рішення. Облдержадміністрації спростовують інформацію про брак блакитного палива у сховищах і високі ціни. Кажуть, соціальна сфера та мешканці будуть з теплом. Ситуація з газом і тарифами на Дніпропетровщині стабільна. Ціна для газ для потреб соціальної сфери на сьогоднішній день складає 16 гривень 80 копійок. Це повна ціна з урахуванням ПДВ та тарифом на транспортування. І ця ціна діє на один рік. Підтверджують дані і в НАК «Нафтогаз». Кажуть, готові підписувати договори з бюджетними установами. Однак процес затягують самі клієнти, яких в Україні понад 7 тисяч. Ми запевняємо, що до 15 жовтня, тобто в лічені дні, ми маємо всі необхідні можливості для того, щоб навіть таку велику кількість договорів ми могли укласти. Тому зараз справа за тим, наскільки швидко бюджетні установи зможуть звернутися до «Нафтогазу» і підписати відповідні договори. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».